називається та чакра, так, земля першого чакра. Вона називається чорного кольору. Кісток, а букві це відповідає аз. Кого аз? Аз. Клас, аз. І до сюди буде у нас першим. Наступна чакра. Зарод, червоний. Єді, двоєчка, єді. Залетіла душа в тіло, було якесь призначення, все забула, що хотіла, починає отримувати практичний досвід. В тілі практичний досвід, другий елемент. Кого єді? Когось єді. Дивіться, в кого єді? В когось точно має бути єді, да? Так. Хорошо, що не відьма. Там буде число 2 написано. Ну так, ведуюча мать, так, правильно. З точки зрення сьогоднішнього понімання соціального. Залетіла, отримує свій якийсь досвід. Вона тіло одділа, ім'я отримала. У вас ведя? І що далі? Вона з цим багажем починає кудись рухатись. Глаголі. В російській мові діє слово, глаголи, всі дії. І коли ми передаємо якусь інформацію, просто говоримо, передаємо інформацію, це у нас глаголі. Устами владенца глаголі істину. Кого троєчка? Третя чакра, вона у нас живе в животі. Ура! В животі живе. Живот, огонь пищеварення, якого кольору? Оранжевий. Глаголі оранжевий. Далі. Залетіла душа в тіло аз. Отримала практичний досвід веді. Починає діяти глаголі. І куди далі людина діє? Серце. Вона ж хоче, щоб щось було якесь добре. Вона не просто так хоче собі діяти навмання, а хоче якесь добро отримати. А що таке добро? Дом, діти, деньги, достоїнство, дух, душа. Де воно тут? Добро у нас в серці живе. Воно у нас сонячне. От так, як у нас радуга накладається. Спочатку от світ і тьма, а посередині у нас. Кожен охотник желає знати, де живе пожен. Красний, оранжевий, жовтий. Добро. Четверочка в кого? Четверочка. Стаємо по черзі. Так. Добро, четверочка. І от ми діємо, шукаємо добро. З чого це добро складається? Де воно це добро? Значить, його можна пощупати, понюхати, побачити, почути. Це у нас... Обонятися, значить, ще 5 органів чого, да? Відчуття. Перші елементи десь тут. А хто знає, які у нас перші елементи є? Земля, вода, огонь, воздух і пространство. А п'ятий? Пространство. Ефір. Із матеріалу. Так ефір – це є пространство. Із того, що можна пощупати. Із матеріального. П'ятий елемент, фільм дивилися. Тіло, людина. Метал, душа. Китайці вважають п'ятим елементом дерево. Ото, неси його сюди. Ото саме великий видиси, ото саме великий. Кого єсть? У мене є. Ні, це єсть, єсть. О, п'ятий елемент, єсть. Крутяк. Та ти що, главний герой? Ти туди. Єсть. П'ятий елемент, воно виходить дерево. Чому от п'ятий елемент? Чому воно зелене? По-перше, чакра в тілі. Називається воно лада, любов. П'ять елементів. Тіло хоче, тіло єло. Діло єло. Тіло хоче єсть. Буквиця єсть, п'ятий елемент, число 5. Зеленого кольору. Чакра зелена. Лада. А далі ж, коли ми, у нас добра багато, коли у нас любові багато, що ми хочемо, а що ще є? Поділитись. Куди далі нам рухатись? І тоді ми шукаємо інтуїтивно, поді туди, не знаю куди, принісі то, не знаю що. У нас включається чувственна інтуїція. Леля. У славян кажуть, кожен несе свій хрест. У індусів просто так раз, від землі до неба. А у слов'янші широта душі. Ну, шири, да. Лада і лілі, любов і інтуїція, зелений і блакитний. І оце кожен несе свій хрест. П'ятерочка, стаємо в радугу. Шестерочка – це у нас інтуїція, зіло, вихід за межі пізнаного. Кого шестерочка? Оце да? Оце зіло, так. Да. О, котяк. Оце той, хто на путь стає і йде, і шукає, і знаходить. А де знаходить? Де знаходить? Ми живемо, ну, як не крути, поки ми в тілі, за межі землі ми не вискочимо. В кого сімерочка?
сімерочка. От весь цей путь, поди туди, не знаю куди, в тілі, яке хоче їсти, допомагати, рухатися, получати практичний досвід, знайти своє предназначення. Значить, це все на планеті Земля. Буква – це Земля, це сімерочка, і мудрість, яка нам дана, вона вписана в буквичний квадрат 7 на 7. Земля – це ще про відносини, тому що ми ж на Землю попадаємо не просто так, а ми приходимо через папу, маму, в нас є брати, сестри, в нас є сусіди, в нас є начальство, в нас є друзі. Це про відносини, це про людей, які нас оточують. Розібрались ми, що ми на Землі. Хорошо. Йдемо, шукаємо щось собі, непонятно що, щоб було добро, щоб отримати свій досвід. Поняли, змирилися, нам потрібна душевна рівновага, тому що рухатись по нашому путі краще все-таки в стані душевної рівноваги. Дих, видих, дих, видих. А душевна рівновага у нас по буквиці яка? Іже. Вісім. Вісім. Іже. Вже знайшлося у нас це число. Ай. Так. І коли у нас душевна рівновага нарешті настала, де у нас душевна рівновага живе? Наверно, вверху? Сьомая чакра? А, душевная в сердце? Тут у нас... Ні. Це вже... На хаті чи що? Ну, тоді сьомая чакра. Ас – це у нас істок, зарод в веді. Глаголі – огонь пищеварення. Добро в серці у нас. Дальше – п'ятірочка, шестірочка, лада, леля. Інтуїція і любов. Земля. Справа, любов, так? Да? Справа, любов. Справа, любов. А отут я не знаю, будемо разом досліджувати. Ага. Справа чи зліва, любов і інтуїція чуттєва. Угу. Коли ми відчуваємо наше, не наше, туди, не туди. А далі у нас земля, синій колір, там де ніс, рот, горло. А інтуїція, та яка душевна рівновага, для того, щоб у нас відкрилися якісь певні знання, це вже... У нас тут душевна рівновага, яка зв'язана з розумом, яка зв'язана з певним істоком мудрості, який переходить у нас цей істок мудрості до божественного потоку світла. І той, у кого дев'яточка, мені попалося. Це єднання духа, душі і тіла в світі, в природі, в ладу з природою жити. Єднати дух, душу і тіло в одну єдину цілісну структуру. Ось таке у нас число в буквиці. І так, стаємо зараз ось такого, як має бути, від 1 до 9 в одну лінію. Стаємо? Один зверху. Є число. І показує, де цей центр знаходиться. І всі показують на собі, де цей центр знаходиться. Де воно покажи, покажи головну карту. Треба було запам'ятовувати. Ас. Ас. Де знаходиться? Перша чакра. Істок. Ас. Істок. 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 Третя чакра. Глаголи. Покажи тісто, покажи. Ні, далі після ас, що у нас? Веда, веда. Веда, веда. Де у нас веда? Тут. Червоний колір, так? Так. Далі, наступний. Глаголи. Глаголи. Ні, третя чакра. Далі. Добро. Добро в серці, добро. Угу. Жовте, сонячне, добро, душевність. Покажіть. Так, далі. Далі. Єсть. Єсть. В цьому світі треба єсть. Тіло хоче єсть. Це зліва? Єсть. А от я тут не знаю, чи справа, чи зліва, вони отак хрестом йдуть. Право, це, да. Ми дослідимо це разом. Угу. Після того, коли єсть, що у нас настає? Зело. Зело. Оце дві чакри, їх отак от ручки хрестом поклали самі на собі. Кожен несе свій хрест. Далі, що у нас після зело? Земля. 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 Устав, устої, родові правила, певні якісь цінності, устами, глаголів, певні істини. Далі що у нас іде? Іже. Іже. Іже – душевна рівновага, але вона у нас з знаннями, вона у нас менш чуттєва, а вона більше от з умом спрямована на божественну мудрість, на цей істочник, який там. Десь сюди проливає світло, щоб ми єдналися в природі. Роднік, фіта,
фітотерапія. Нам цей світ природи даний для того, щоб ми поєдналися з ним в одну єдину цілісну структуру. Через природу, через гармонію душі, тіла і духу. Мене вдіть покрити. Ярослав Істочник, Божественна мудрість. Так. Все. Ось така у нас буквічна йога. Трошки поєдналося. Круто. Де у нас тілі знаходяться певні звуки, якого кольору вони. От. А в нас тут є цифри, типу 90, 80, це кидай. А в нас? Ми ж чекали, чекали. Кажу, все, що значить все? А тепер дивіться. У нас просто... У нас сьогодні така... По второму кругу це, що ли, типу? Ага! І зараз у нас буде чай. Приходьте завтра! А в нас буде завтра, післязавтра. Так, про це будемо говорити пізніше, я понял. У кого 90, в кого 600. Так багато, 90 навіть є? 800 і 900 тисяч є. Все є. Це да. Базову інформацію там... Ось це наша буквиця така крута. Анахата буквиця, я туди буду скидати. Щоб ви могли її прочитати. Какая наша буквиця крута, широка. Це щось важливе. Круто. Не обов'язково, для себе просто запам'ятати, які підказочки. Я тіжі. Можна сфоткати. Это метафора же, это же метафорически. Что для вас, да? Если ты запрос себе делал, ты получаешь ответ. Оце, от. Вона складається з двох букв. Буквочек, твердо и ом.